Тарас грамотный, большой души человек был. Ребята его очень любили и уважали. Был авторитетный командир, несмотря на то, что сержант, и не учился на офицера, но воевал и служил достойнее даже, чем многие, получившие образование. Він міг вже бути вдома, він вже був демобілізований. Але він всякими правдами, неправдами зі своїм станом здоров'я повернувся. Повернувся захищати нас всіх, свою родину, вас, всіх, хто тут живуть. Він прийшов і він мав жити. Сталося так.